Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики та гості моєго YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді українські ювілейні монетки. Ну, в принципі, ювілейні монетки дві, але присвячені і випущені в нас одної. Тобто, Мгарський Спасо-Преображенський монастир. В попередньому відео у нас був огляд на монету в сріблі. 10 гривень, а це вже номінал монети 5 гривень. Ось така ось монетка. Зараз зробимо короткий огляд. Національний банк України, 5 гривень. От. Горд у нас ребристий. І тут зображено. В принципі, монетка, що в сріблі, що в неї зельберг, як цей метал. От, дизайн однаковий. 10 гривень більша монетка. От, зображення має однакове. От, ну і давайте про монеті пройдемося. Дата введення в обіг 21.05.2019 року. Взяв я їх, вони однакові. В Ощадбанці замовив. От, можете зайти онлайн замовлення і замовити так. Тобі у вашому місці в Ощадбанку є представником от, з продажу монет. Так, серія цієї монети – це у нас пам'ятки архітектури країни, номінал 5 гривень. Роздрібна ціна 51 гривня по купівля у нас в Ощадбанці. Тираж у нас 40 тисяч, дуже великий тираж. От, діаметр 35, вага 16,54 грама. Так, якість карбування спеціальний анциркулейтед, гурт рифльоний, рифлений, як я вам показував, матеріал не зельберг. Ну, от. Ну, опис монети, в принципі, що можна сказати, присвячений монастирю, заснований 1619 році на мальовничому узвищі правобережжя річки Сула поблизу села Мгарне, подалік від міста Лубна. Ось. Ну, давайте підемо по самим аверсу і реверсу монети. На аверсі монети розміщено вгору малий державний герб. І ось, видно добре. От. Ліворуч від якого напис національний, праворуч Банк України, на дзеркальному тлі стилізована композиція фігури козака ліворуч та монаха праворуч. Фрагмент баракового ліплення угорі та внизу. У центрі зазначений номінал 5 гривень. От під номіналом напис 5 гривень та рік карбування. Монети 2019 рік. А внизу праворуч логотип Банк Монетного Двору, Національний Банк України. Ось така ось монетка. Гурт ребристий. Відкривати монети категорично не можна, або, ну, взагалі не рекомендується відкривати монети. Ось. Попаде, чи почнеться окислення, потрапить вологість. Почне окислення монети. Тобто, зникне яскравість, переливання, відсвічування таке гарне, відзеркалення, яке все видно. Ось. Так, давайте по реверсі монети. Монети розміщені в панорамну композицію ансамблю споруд монастиря. Ось, дуже гарний. Мгарсько-Спасо-Преображенський монастир. Угорі по колу та 400 років. Унизу угорі ліворуч та внизу праворуч декоративно баракові елементи з рослинним орнаментом. Ось. Ну, що ще можна сказати про цю монетку? Дуже гарна. Тираж в неї великий. Я думаю, що буде ціна монетки у нас десь гривень 70. Ось. Якщо хтось не замовив, хоче окремо купити. Ну, давайте по вазі пройдемося. Цікаво.
дві монетки, буде співпадати вага чи не буде співпадати. Має такі ось ваги. Монетки в мене однакові. От. Що у нас по цьому? У нас вага повинна бути 16,54. З капсули виймати не буду. Важимо 20,19. Тобто вага капсули віднімається, ну десь, ну не менше 20,18. Беремо наступну монетку. Така ж сама. Тоже Мугарський Спасо-Преображенський монастир. Така чудова, гарна монетка. Положимо на ваги. 20,11. Там було 20,18. Тобто я думаю, що доступний. 20,11, 20,18. Я думаю, що невелике. За рахунок чого не знаю, не можу я монетки ніколи не достаю з їхніх пластикових упаковок. Ось, одну в мене буде йти на продаж. Кого цікавить, пишіть під відео. Може і поїде до вас в місто. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей на нашому каналі. Хто не підписався, підписуйся. І мій колокольчик, пишіть ваші побажання, відгуки. Цікаво, не цікаво. Всім дякую за увагу. Всім до побачення. До нових зустрічей.